Друзі, дорогі кияни, ворог сьогодні знов атакував нашу столицю. Російські варвари і надалі запускають ракети в житлові будинки, дитячі садочки. Ворог сатані і хоче нас залякати, посіяти паніку та зневіру. Не втрачаємо пильності. Дотримуємось елементарних правил, які можуть зберегти життя. Коли ви чуєте сигнал тривоги, не нехтуйте, будь ласка, своєю безпекою. Спускайтесь, будь ласка, в укриття. Не публікуйте відео та фото одразу після вибухів. Поки працюють рятувальники, дочекайтесь, будь ласка, офіційної інформації. Ми її надаємо оперативно. Разом із ґрунтовно ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні!